тебя не приедешь, Дима в любом случае тебя либо принесет, либо мы отставим, и уже зараз багато кажуть про відновлення міст України після деокупації, про відбудову. Нашим проєктом ми намагаємося зберегти головний компонент відновлення – це людей, їхній зв'язок із рідним домом та один із одним. У липні та серпні ми експонували у Львові виставку, присвячену Бердянську. І для того, щоб можна було організувати виставки і в інших містах України та за кордоном, створили таку поп-ап-варіант, тобто компактний та мобільний. Ця виставка, як на мене, унікальна тим, що людям не обов'язково мати цей досвід, щоб його зрозуміти. Бо простота, лаконічність, візуальна така легкість прийняття, вона реально кудись глибоко дістає. Я не збиралася ридати, але ви це зробили. Я це вже усвідомила тут, під час цього ретриту, що це місце, це спільнота, в якій ти себе відчуваєш як вдома, куди б ви разом не поїхали, де б ви не спілкувалися, в якому чаті. Це люди, які розуміють твої жарти, це люди, у яких було схоже дитинство. І зараз, от саме зараз, це надважливо. Спільноту «Ми Бердянськ», ми командою громадської організації «Час є», в першу чергу задумали для людей з Бердянського району, який на зараз, на жаль, залишається тимчасово окупованим. І ми почули багато відгуків від учасників та учасниць зустрічі, що, наприклад, психологічна підтримка допомагає їм справлятися з жахливими подіями та знаходити в собі ресурс, щоб не опускати руки та рухатись далі. Почули, що групові зустрічі важливі тим, що допомагають зберегти зв'язок з домом із людьми, яких називають своїми. За рік ми організували та провели доволі багато різноманітних зустрічей. Вони були переважно в онлайні і для людей з Бердянського району. Якщо казати про кількість, то це 290 індивідуальних консультацій з психологінію, 64 групові зустрічі підтримки також з психологінію, це 46 групових зустрічей з використанням різноманітних креативних практик, і також у нас був англійський розмовний клуб, це 22 зустрічі, і український розмовний клуб, це 25 зустрічей. Взагалі, ось досвід роботи з психологінію для мене це стало просто як такий спасательний круг. Чому? Тому що в такі найвідповідальніші моменти я знала, що я можу звернутися абсолютно безкоштовно за допомогою і отримати її. Тому що коли були взриви в нас в місті, після того я відчую, що в мене є це посттравматичний синдром, і ми з ним працюємо, інколи ми зустрічаємось, коли є необхідність. Проєкт «Ми Бердянськ» – це, я думаю, для всіх, і для мене в тому числі, це проєкт про дім. Це частинка дому тут, у Львові, неважливо де. Я мій тато є старенький. Де є проєкт «Ми Бердянськ», там є Бердянськ. Там є бердянці, там є дім, там є спогади. А так, якщо подивитися Інстаграм, потім бачиш, що у вас 40 людей спільних підписок, і всі через третє коліно знайомі, думаєш, блін, це так класно. Ви наче не вдома, але люди, які приходять, вони створюють цю атмосферу. Я думаю, що це дуже класна історія з такою от трансформацією, бо була виставка фізична у Львові, і дуже багато всього, що було у Львові, війшло, власне, от в ці поп-ап-плакати. І це от провічне якесь таке перетворення творчості. Те, що у нього є таке продовження, що він не просто сам по собі створений, а що його можна там забрати і далі. Все це розповсюджувати, мені здається, це прикольно. Вийшло 10 плакатів розміру А2, які можна переслати поштою або надрукувати в типографії поряд з вами.
Ми очікуємо, що так учасники і учасниці спільноти «Ми Бердянськ» зможуть розповідати про рідне місто та про Україну в тих громадах, де вони зараз проживають. Продовжуємо працювати та рухатись далі. І Бердянськ – це Україна. О, ви вже відковиряли.